працювати, вивчає танці та культуру різних країн. Хотіла б, аби була єдина релігія у світі та ставлення дружба народів. Мріє повідомлення для дитин та зближує до всіх сила народу. Встретим фіналістку за номером 4. Фіналістка номер 4, Новікова Валерія, любить грати на скрипці, займається танцями і вивчає іноземні язики. Фіналістка номер 5, Кузнєцова Ольга, вона любить тварин, малювати, співати, захоплюється психологією, вважає, що в світі не вистачає чистоти, в манерах та поведінці людей особливо. Фіналістка номер 6, Жахарова Анастасія, полюбляє пробувати щось новеньке, розвивається та самовдосконалюється, мріє, аби в світі настав баланс справедливості. Фіналістка номер 7. Піскун Олена. А Олена полюбляє рибалити, ходити в ліс за грибами, відпочивати на природі. Хотіла б, аби люди були щирими, аби поважали один одного та не розкидувалися друзями. І діти ні. Ніколи не бійся змінити своє життя. Інколи це корисно, інколи не бідно, а інколи не бояк приємно. Ви теж втекали в один? Фіналістка номер 8. Самойленко Тетяна. Все життя театр. Полюбляє подорожувати та дізнаватись все нове. Любить море, пляж та сонце. Творчий розвиток в неї на першому місці. І фіналістка під номером 9, Немирова Зенія. Її девіз – самореалізація на 100%. Мріє освоїти професію майстра та тренувальника. Полюбляє малювати, стріляти з лука, дресирувати собак, пізнавати людську природу, а також здобувати нові навички. Отже, ваші облиски нашим фіналісткам. Щойно ви почули їх чарівні імена, їх кредо і їх вподобання. Запам'ятайте, віддавайте їм свої серця, емоції і вас.